Наскільки знизився сьогодні рівень охоплення вакцинацією? Я можу сказати тільки по тому, наскільки в нас зменшилася кількість людей, це при тому, що ми працюємо. Так? То, напевно, в 10 разів менше приходить пацієнтів, ніж приходило. Так? Якщо врахувати те, що інші поліклініки взагалі закрили вакцинальні кабінети і не працюють, ну то цифра тоді в цих, по цих поліклініках буде нульова за цей період. Також слід врахувати, що як карантин припиниться і вакцинальний кабінет знову відкриється, то наплив буде великий, а коронавірус в циркуляції буде. Тому, власне, карантин не є поганим часом для вакцинації. Чим загрожує ситуація із низькою кількістю вакцинацій в подальшому? Для нашої країни ситуація може прирівнюватися до ситуації, яка була кілька років тому, коли ми були в глибокій прірві. Ми посіли третє чи четверте місце з кінця всіх країн по охопленню щеплення. Тобто ми опинилися поряд з такими країнами, як Сомалі, Нігерія і інші, які найнижчі позиції в світі по охопленню щепленнями посідали. І Україна була поруч, так? Відповідно, якщо ситуація потриває декілька місяців, це дуже сильно відобразиться на цифрах охоплення щепленнями в нашій країні. І, напевно, до кінця року ми подамо цифри, якими буде шокована Всесвітня організація охорони здоров'я. Знову шокована, так, тому що від нашої країни вони очікують набагато кращих показників, ніж від тих країн, де зовсім відсутня цивілізація. Так, я не хочу образити жодну з країн, але є країни, куди не можна, там певні села, куди не існує транспорту, одна машина на все село і тому подібне. Ми все ж таки на такому рівні розвитку не перебуваємо, щоб так зле було з вакцинацією. Дуже велика імовірність, що ми скотимося на ті самі позиції, які ми з таким трудом покращили наші цифри за останні 2-3 роки. І зараз у зв'язку з цією пандемією ми знову будемо в проваллі і знову будемо під високим ризиком дифтерії, кору, поліо і далі по списку. Коклюшу буде значно більше, а всі ці хвороби, дивіться, якщо коронавірус дає смертність, ну, 2%, за найгіршими розрахунками 4%, так, серед захворілих, то при дифтерії смертність складає 25-30%. При правцю смертність складає 50%. І це, так би мовити, цифра, від якої ми нікуди не діваємося, маємо ми коронавірус чи не маємо. Якщо ми маємо інші інфекції, то від них смертність істотно більша. Причому в даному випадку йде мова про переважаючу дитячу смертність. Так, бо якщо ми говоримо про коронавірус людей похилого віку, то інфекції, від яких ми вакцинуємо, переважно уражають дітей. І от тут треба задуматися, що і коклюш, і кір, і дифтерія – це хвороби, які, від яких гинутимуть діти, а не особи похилого віку, які вакцинацію все ж колись в житті отримали. Чи проводити в умовах карантину вакцинацію? Інші хвороби нікуди не поділися. Коронавірус до нас прийшов, але інші хвороби є також. Так, тобто ми прекрасно знаємо і чудово розуміємо, що такі речі, як інфаркти, інсульти, онкологічні хвороби і інші інфекції нікуди не поділися. Так, тобто нам, як і раніше, приходиться захищатися від коклюшу, дифтерії, правцю, кору, краснухи і далі по списку всіх інфекцій, які є вакциноконтрольованими інфекціями. І є опублікована позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я про те, що вакцинацію рутинну в умовах пандемії коронавірусу припиняти не можна. Тобто лікувальні установи повинні зобов'язані вакцинувати проти вакциноконтрольованих хвороб, інакше навантаження на інфекційні стаціонари істотно збільшиться ще й за рахунок того, що знову піднімуть голову ті інфекції, які перебувають під контролем вакцинації. Відповідно, в цих умовах ми повинні продовжувати вакцинувати. Знаю, що ситуація в області не є в цьому відношенні доброю, оскільки в дуже багатьох поліклініках пацієнтам просто відмовляють в проведенні рутинної вакцинації. Зробити щеплення стало проблемою.
Звичайно, це є погано, і хочеться мені звернутися до поліклінік, що вони мають це питання переглянути, оскільки ситуація з коронавірусом не закінчиться разом з закінченням карантину, все одно працювати прийдеться. І в цих умовах, коли ми перебуваємо на карантині, завжди є можливість організувати окремим потоком прихід пацієнтів, які йдуть заради вакцинації, в лікувальну установу. Як у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі організували вакцинацію? У нас вакцинальний кабінет продовжує працювати. Ми маємо повне забезпечення як державними вакцинами, так і недержавними. Тобто, іншими словами, практично все є в наявності. І, відповідно, пацієнти можуть до нас звертатися, як і зверталися раніше. Тепер як до лікаря, так і в вакцинальний кабінет є абсолютно планомірний запис. І практично пацієнти не пересікаються між собою. Якщо пацієнту потрібно щось із державних вакцин, то так само вони можуть звернутися, попередньо записатися, обговорити з лікарем, що саме є потрібно. І більше того, ми можемо одночасно в один візит, якщо пацієнт потребує декілька вакцинацій одночасно, робити щось державними вакцинами, а щось вакцинами комерційними. Чи безпечна вакцинація в час епідемії для імунної системи дитини? Це абсолютно хибне твердження, що ми не можемо вакцинуватися в період епідемії. Як плануємо взагалі побороти пандемію коронавірусу, зрештою? Шляхом того, що нарешті зроблять вакцину, і ми провакцинуємося в умовах пандемії. Правда? Правда. Отже ж, навіть від цієї ж самої інфекції планується вакцинація в умовах епідемії. Це, напевно, головна відповідь. Але щодо інших вакцин, хотіла би зазначити, що контакт з інфекціями будь-якими ніколи не становив протипоказ до щеплення. Для прикладу, якщо пацієнт контактував з кором, то чи це протипоказ вакцинувати його від коклюшу, дифтерії, проти поліо? Чи це протипоказ вакцинувати його навіть від кору? Ні, не протипоказ. Тому що навіть якщо цей пацієнт зрештою захворіє на кір, ну, може так статися, так, бо він побував в контакті, то ані відповідь на вакцину не буде гіршою, ніж вона би була без цього контакту і без цієї хвороби. Ані перебіг хвороби не буде гіршим, ніж пацієнт би не отримав вакцинацію. Ці речі не треба змішувати в одне. Як працює імунна система дитини при контакті із збудниками? Імунна система – це є дуже розумний, багатогранний механізм, який здатний відповідати одночасно на велику кількість збудників. Для прикладу, ми кожного дня в своїй життєдіяльності стикаємося з якою кількістю мікробів? Мабуть, з безмежною, це складно порахувати. Лік іде не на сотні, а мабуть на тисячі мікробів, які кожного дня є з нами в контакті. І імунна система їм протистоїть? Так, безумовно. А чому імунна система це може? Тому що на кожен мікроб в неї є свій клон клітин, який працює лише з даною інфекцією. Тобто на вірус кору є один клон клітин, які мають специфічність боротися саме з вірусом кору. До дифтерії є інший клон клітин, до коронавірусу інші клітини будуть задіяні. Так? І тому, якщо навіть припустити, що дитина побувала в контакті, візьмемо найгірше коронавірус, так, то імунна система з допомогою певного клону клітин відповідає на цей коронавірус. Інші механізми, інші мільйони чи мільярди клітин імунної системи не задіяні в цьому процесі. І тому одночасно, якщо відбувається контакт з іншими збудниками чи вакцинальними антигенами, то відповідь відбудеться своїм порядком, незалежно від того, був контакт з інфекцією чи ні. Отут принагідно я хотіла би сказати, що ми завжди агітуємо людей приводити дітей на вакцинацію, навіть у випадку, якщо вони не зовсім здорові. Тобто протипоказом до вакцинації є лише важке інфекційне захворювання за звичайних умов. Але за умов коронавірусу ми попросимо стриматися. Так? Бо якщо дитина все ж має катаральні явища, має кашель і ми маємо коронавірусну інфекцію в оточенні, то ми будемо боятися, щоб ця дитина не принесла нам коронавірус в установу. Так, тому єдина відмінність вакцинації під час карантину – це те, що ми навіть з легкими катаральними явищами пацієнтів не хотіли би приймати заради щеплення.